Гонка надзвукових ракет буде продовжувати. Проте Росія в ній уже не братиме участь. Не забувають в Вашингтоні і про Україну. Ядерне оружие Києву, слава Богу, поки не передають. Якщо прокоментувати збитий над Києвом українськими військовими кинжал, то видно, що технології 80-х років можуть збивати цю так звану надзвукову ракету. Це показник того, що росіяни уже не можуть створити сучасні надзвукові технології. Якщо говорити про гіперзвукову зброю, то є велика кількість викликів, які російська економіка, рашистські технології уже не можуть подолати. Перше і найголовніше – це матеріали і той концепт, який був закладений в такого типу озброєння. Другий момент – це керування такою ракетою, оскільки передбачається, що вона має маневрувати і обходити будь-які сучасні або майбутні ППО. А вийшло так, що американський «Патріот», модернізована ракета технології 80-х років, здатна збити цю хвалену ракету. До того ж, американці зроблять певні висновки з точки зору того, як вони можуть реагувати і вдосконалити свої системи «Патріот». Павло Нарожний, військовий експерт, засновник благодійної організації «Реактивна пошта», з нами на зв'язку. Пане Павло, мої вітання вам. Добрий день. Оця підвищена небезпека до максимального рівня з огляду на ракетоносії в Чорному морі, вона нам віщує гучне 9 травня? Чи не будемо ми прив'язуватися до якихось дат зараз ці дні? Росіяни, вони дуже люблять всякі дати. У них були там декілька опитувань, і у них є два свята на Русі. Перше – це 9 травня, другий – Новий рік. І для них це якась така сакральна дата. Тому дійсно на 9 травня треба бути особливо обережним. Дійсно, вони можуть влаштувати і ракетну атаку, може якісь інші провокації, може там це будуть на фронті провокації. Тому не ігноруємо сигнали повітряної тривоги, переміщуємося в укриття і максимально обережно до цього ставимося. Як би взагалі охарактеризували ці дні і ночі, які ми бали останній тиждень, такий підсумок під цими двома днями, адже фактично щоночі відбувалася якась атака. Вони були різними, тобто це були і ракети там на півдні, наприклад, цієї ночі, це були шахеди, які літали, і неабияк активізувалася саме ворожа розвідка, орлани і все інше. Що це зараз відбувається? Це підготовка якраз до того, що ви говорите? Ну, це може бути підготовка дійсно до 9 травня. Крім того, не забуваємо, що вже тільки лінивий не розмовляє про український наступ. І росіяни, вони шукають місця скупчень техніки, місця скупчень живої сили української, зберігання боєприпасів, інші, ну, якісь можливі там командні пункти, місця зберігання палива. Вони більше готуються більше до оборони, ніж, я думаю, до 9 травня. Як охарактеризувати останні атаки? Ну, по-перше, більшість ракет збивається. Тобто більше 90%, там за 95, я навіть сказав, збивається. Була збита ракета Х-47 «Кінжал», ту, яку Росія вважала там непереможною, ту, яку Путін позиціонував як «Вунтерваффе», як у Гітлера була «Фау-2», так у нього був цей «Кінжал». Крім того, ми розуміємо, що кінжал коштує за більше 20, приблизно 30 мільйонів доларів за одиницю. Вони їх не спроможні виробляти в великих кількостях, і вони по чомусь били. Ну, тобто, це ж ракета там не просто кудись летіла, а по якійсь цілі вона летіла. Але «Петріот» її знищив успішно. Ще треба розуміти, що от на цьому відео, що ви показуєте фотографії, ми бачимо один отвір, який знищив цю ракету. Це каже нам про те, що стріляли «Петріотом» ПАК-3, ну, тобто самою сучасною ракетою, яка є «Петріотовська». Це для завжди, мабуть, треба пояснювати, бо не всі розуміють цю специфіку військову. «Петріот» ПАК-2 другої генерації, вона вибухала, там в неї був заряд зі шрапнелем. Що це означає? Ми всі бачили, як коли росіяни збили цей «Боїнг» в Луганську, там в Гагі показували, значить, уламки цього літака, він був весь такий, ну, в великій кількості отворів. Це шрапнель так працює. А найсучасніші ракети, вони не вибухають біля цілі, вони влучають в цілі і саме кінетичним ударом її знищують. Ну, те, що ми бачимо, це от знищення такої кінетичної ракети максимально точно. Тобто це означає те, що ми спроможні збивати, ну, все, абсолютно всю саму сучасну зброю, яку по нам стріляють росіяни.
Дивіться, ситуація з кинджалом, вона мала доволі дивний, як на мене, початок. Профільне видання авторитетно оприлюднило просто свій аналіз. Дуже бурхлива реакція була, зокрема, від профільного командування. Це інша тема щодо комунікації, обговорення. Але зараз я чую думки, що для чого ми це озвучили? Мовляв, що росіяни побачили, що ми можемо збити кинджал. Тоді вони можуть по кілька кинджалів запускати, умовно кажучи, в одне місце. Чи можуть вони собі це дозволити зараз? Ну, по-перше, реакція. Да. Ну, Юрій Ігнат – це один з найфаховіших, мабуть, спікерів, які є в Збройних силах. І така реакція жорстка була, ну, мабуть, тому що, в першу чергу, військове керівництво дуже переживає за ті петріоти, які у нас є в обмеженій кількості, про де вони знаходяться, і який саме напрямок вони прикривають. Росіяни ж не знають, чи ну, ракети в неї немає зворотнього зв'язку, вони її запустили, вже там подалі, може, там, по, скажімо, соціальним мережам, по якимсь там іншим джерелам, вони можуть знати, влучила ракета в ту ціль чи не влучила. І якби не було цієї публікації, то росіяни не могли знати, що вона була збита. Ми могли б зберігатися в таємниці. Але, на жаль, це було опубліковано, і саме тому така була нервова реакція про те, що це відбулося. Росіяни могли гадати, де знаходиться Петрів. Може, він там стоїть під Запоріжжям, може, під там, я не знаю, Чернігівом, десь там ще. Але от точно є підтвердження, що він десь поблизу Києва знаходиться. І це мінус, насправді, для військової справи, скажімо так. Чи спроможні, ну, от, росіяни робити 2-3 кінжала? Я думаю, що ні. Думаю, що це мало ймовірно, бо вони... Ну, по-перше, вони дуже дорогі, ці петріоти. Ой, петріоти, вибачаю, кінжали. Вони там за 25 мільйонів доларів коштують. По-друге, вони перший контракт на цей кінжал вони підписали в 21-му році. І мова не йде про те, що вони змогли зробити за цей час якесь там серійне виробництво, в великих кількостях їх виробляють. По своїй складності ця ракета, вона, ну, набагато складніша, ніж звичайний літак там формату Міг-20, Міг-31 чи там, скажімо, Су-27. Тому що в неї швидкість набагато більша. Вона розганяється там до 12 швидкості звуку. І я більш ніж впевнений, що вони можуть, ну, там, одну, там, в 2-3 місяці таких ракет робити, це максимум. Зрозуміло з цим. Повертаючись до цієї дати, День Побєди для Росії, сакральності, всього іншого, маємо новини від Головного управління розвідки Міністерства оборони. Вони кажуть, що варто очікувати провокацій російських. Зокрема, це може виглядати так, що відбудеться якесь певне інсценування, тобто постановка нападу на цивільне населення у прикордонній Росії. Нібито, що це зробили українські військові. Мета яка? Ну, для російської саме аудиторії. Що вони цим можуть показати? Мета дуже проста. Ну, це мета така сама, як ці вистави з нібито українським дроном, який вибухнув на Красній площі. Мета – це згуртувати населення, сказати, що от є якісь там міфічні фашисти, які хочуть, значить, вбивати мирне населення Росії, там, значить, нападати на якісь там дитячі садочки, а не по військовим цілям бити. Бо українці, ну, в реальності українська армія ж не наша, їм так, Червона площа, наша. Їм той прапор, коли у нас є більш такі, скажімо так, цікаві цілі, як нафтобази, як там залізнодорожні поїзди з паливом, склади боєприпасів, місця скупчення живої сили і так далі. Тому єдина ціль – це, розуміємо, що зараз всі меседжі, які йдуть від проросійських пропагандистів, вони вже не направлені на українців. Українці це все не слухають, вони всі вже розуміють, що це все брехня, воно направлено виключно на внутрішнього споживача. І цього споживача треба якось заставити згуртуватися навколо царя і пожертвувати своїм життям, щоб він, значить, записувався в армію і дуже боявся злих українців і зле НАТО. Ну, іншого шляху у них немає. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.